вийся! Написала Юстин на ошибку. Зараз ми повернулися, вибачаємось. Вийся! Поколала всі шляхи, закриваю ваші очі, вибирати наші. Вогонь, вогонь, зараз іде вогонь, будь ласка, оце, це не треба, вниз вогонь, будь ласка. Ще в гості завітав Василь Гуцько з гурту «Холодне сонце». Знаєте такі? Я зараз згадав йому гітару, він також хоче заграти вам пісню. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Студенти, дякую вам за те, що ви є! Дякую за... Я в першу чергу низький вам уклін за вашу силу, за вашу свідомість, за вашу витривалість. Я пишаюсь, що живу у тій же країні, в якій живуть українські студенти! Низький уклін Руслані, яка тут вже яку ніч не спить, у якої витримка, я не знаю, кожен би з нас позаздрив і поконкурував з її витривалістю. Дякуємо Руслану! І низький уклін кожному, кожному, хто сьогодні прийшов сюди, кому не байдуже своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Зараз трошки може померзли, так? То зараз ми трохи будемо грітися, я вам заграю пісеньку, ви її всі знаєте. Це буде такий маленький триб'ют гурту «Пікардійська терція». Так. Ви всі знаєте, що робити. Хто може забувся, хто не скаче? Так точно, поїхали. Я зупинився на березі великої ріки, а за рікою мене чекаєш ти. Не подолати мені глибокої води. І безнадійно чоліють спалені мости, така далека ця дорога до мети. І мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти. Разом! Просто ти живеш не на тому березі, ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі, ріки! Слава Україні! Чую твій голос і бачу я тебе, та тільки крила мої вже зламані давно, я на цій знедоленій землі забув, коли літав. І назвагнути тобі там на березі твоїм, чого вартує зробити подвішучий крок тому, хто на інших берегах ніколи не бував. Просто ти живеш не на тому березі, я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому. Оу, березі ріки, погнали! Україна – це! Україна – це! Слава Україні! Зупинився на березі великої ріки, а за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води, і безнадійно чорніють спалені мости, така далека ця дорога до мети, і мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти, Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш
незначений. Перезир, ким за я стою, де шукаю. Місяці, роки, а ти живеш не на цьому. Перезир, ким просто ти живеш не на тому, березі ріки, ти я стою, чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому, березі ріки. Разом! Просто ти живеш не на тому, березі ріки, ти я стою, та чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому, березі ріки. І ще раз я! Просто ти живеш не на тому, шановні друзі, ми вирішили вас трошки познайомити з ситуацією на Майдані. У кого будуть питання, я вас можу читати. Задавайте в чат. Зараз ми підійдемо з тильної сторони стели. Дивимося, що тут робиться. Я вже, чесно кажучи, трошки замерз, зараз трошки погріємось. Тут у нас гріються всі студенти. До речі, вас зараз бачать, ви можете передати привіт. Так, да, привіт. Це не від того, що я ховаюся. Приходьте до нас грітися. Стоїть десь 4 чи 5 бочок. Добрі люди нам підносять, дрова не дають замерзнути. Подходите, пожалуйста. Набралось такі от часи, лав. Хлопці, вас зараз бачать, в принципі, я так бачу, що у всьому світі. Можете передати, що тут пишуть? Передавайте всім привіт і те, що просто стоянням нічого не буде. Треба щось більше робити. Можете казати будь-що. Пишуть, Крим з вами. Крим з нами. Так, ну ось з вами Севастополь. Ну ось, більшість Криму теж місті з вами. Кажіть, нехай піднімаються і там теж майдановичі. Вони вас чують. Я ще... А, ну тоді піднімайтеся там майданами, хлопці. Ну то це... Не бачу запитань від вас, шановні друзі. Панду геть! Панду геть! Стрімаєш? Панду! Панду геть! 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 Тут хлопці хочуть прогнати якусь панду. А ви уявіть собі, що у нас не президент, а у нас панда велика, справжня панда замість президента. І це все вирішує. А куди банку їсть? Що це за канал? YouTube. Як називається? Суспільне бачення. СБУ Київ. Нижній дефіс 1. СБУ Київ. А нормально показує? А нормально показує СБУ. А, спільна справа. О. Ні, не справа, спільна ТВ. Тут люди приносять, якщо ви бачите, одежу. При бажанні, кому стало холодно, можна прийти одягнутися. Одягу дуже багато. А, ось найголовніше наше здобуття. Пан Попомар міста Києва. Вирішив допомогти Майдану і поставив величезний намет.
Людмила Ф. написала «Примитивная тусовка». Ай, тролли. С вами Севастополь. Привет, Севастополь. Що радує, дуже мало міліції. Абсолютно не напружують атмосферу. Зараз я вам покажу майдан за лаштунка. Находится генератор великих обеспечивающих электроэнергию. Это наша мини электростанция. Сколько будут штаты? И сколько будут штаты? А ты снимаешь же? Да.
Слухай, там стоїть майор в повному обмундируванні, майор військовий, і такий, на обличчі явно видно, що сопереживає, реально. А цього, до речі, під залом у цьому, я не знаю, чи встигнеш. Я тільки що з цими поліціянтами розмовляв, то вони кажуть, зараз, коли зміна закінчиться, переодягнемося, до вас прийдемо. Блін, у мене інтернет закінчився, я не можу подивитися. Там не покажу. Так, тут у нас їдальня для всього Майдану. Кількість продуктів. Всі ці продукти знесли люди, це байдуже доказавшої долі України. І постійно з'являються волонтери. А також спонсори. Вчора якийсь хлопчина приніс 10 тисяч гривень, віддав на нужди Майдану. Назвав тільки своє ім'я. Хочу йому подякувати, звати його Мишко. Міша, дякуємо. У нас хлібчик. Хлібчик, ковбаси, ну не пропадемо. Тут дуже багато зайвих людей і мене немає проводити. На сто. А? Треба тільки мене показувати. А в тебе варішок немає, так? Да? Варішок немає? Так, я насправді хотів тобі піти, може купити, знайти варішки. А зараз можна тільки взяти. Я просто знаю, коли тобі знаходиться трошки про нас. Чтеш? Можна не зігрівати. СМС-ками в соцмережах не важливо. Будь гуртожитки, там вони всі поруч, можна домовитися. Виходьте, ніхто вам нічого не зробить. Ні ректор, ні деканат. Виходьте сюди, приєднуйтесь до нас. Слава Україні! Вам слава! Слава Україні! Слава Україні! Україна – це... Дякуємо. Друзі, серед нас багато громадських активістів, активних людей по життю, які дійсно є лідерами, які дійсно ведуть. Ви пам'ятаєте, як це було у четвер ввечері, коли ми вирішили особисто, просто громадськістю сказати своє слово. Ми вирішили, що це потрібно робити аполітично, без прапорів. У нас є наш рідний український прапор і є прапор нам, дружньої братської Європи. Да, тому, будь ласка, як хто має прапори нашої державні, будь ласка, приносьте, ми маємо оці палки-виручалки, і вони нам допоможуть, щоб нас бачила вся країна і інші городи.